ведуться бої. Міністерством оборони, Генеральним штабом вживаються всі заходи. І на політику, і на політичному, і на військовому рівні. Оточення чи мішка, чи котла там немає. Не брешіть! Ні! Не брешіть! Почитайте, дайте, дайте сказати, людину сказати, будь ласка. Задамо усі питання. Оточення, котла там, ще раз кажу, немає. Тож ситуація напружена. Я вам просто це сказав. Які теми можуть провести на Артемовську, якщо не почекайте, будь ласка. Які помочі не дають, помочі не дають. Почекайте, будь ласка. Скільки 225 на даний час немає. Є можливість вивезти 500. Почекайте, будь ласка, дайте повезти. Можна голосніше. Чи є можливість, якщо в карті оточення немає, чи є можливість вивезти 300? Значить, ми частково вивозимо 300. Разом з тим, там є ділянка траси, яка прострілюється бойовиками. При спробі вивезти одне було завдано пошкодження, і удар був завданий військовій колонії, і спробував. Нам це відомо. 300, так? Нам це відомо. А що до 10-го числа стоїть, коли виїхала щастя 0415 на конкурсі, і доходили до комбріга. Комбріг виставив нас за ворота, він мав право матері відповів, стоять його людина. Тому у нас комісар у броварах стояв і полював прямо на ноги і казав, він у тебе герой, що він пішов об'єкту. Нормально, попійди, попий таблетки. З 10-го числа я п'ю ці таблетки, я вже їх не можу пити ці таблетки, розумієте чи ні? І що я можу об'яснити внуку, що він мене кожен день питається за папку. 2,5 місяця дитина 10-го числа в Полтаві стоїть до цих пор і не можуть поміняти дітей. Чого не міняють? Або батальйони зв'язку, каски не видали, теплі штани не видали, води закривають. Не міняють хлопці, 15 дітей, вони зараз сидять там. Я сьогодні дзвонив своєму товаришу, він говорить, що у нас дуже складна ситуація. Я нас ніхто не виводить. Їх до утра там не буде, нікого живий. Сьогодні чоловік дзвонив? ДПК немає, нічого немає. Не можуть помочь дати. Почекайте, будь ласка. Люди добрі. Почекайте, шановні. Нічого так немає БК, що немає помочі. Помощь дає. Ви припаси не будете. Вибачте, хлопцям є команда не відкривати вогонь. І не розрішають командири відкривати вогонь. Так роблять все для того, щоб... Чи є команда на захист, щоб хлопці відкривали вогонь? Чи є команда на захист, щоб хлопці могли відкривати вогонь по партії? Є команда. Хлопці відкривають... Маємо відкривати... Нема чим! Нема чим! Нема команди вогонь! Діти полягали би там ним до ножу. Ми маємо зброї. Ми там вилищені. Зброї немає підстрільки. Немає там команди. Оксана, скажи, щоб мій чоловік сьогодні дзвонив з самого ранку і казав, делайте що-небудь, тому що у них немає підкріплення, делайте, тому що вони там скоро будуть 200-ті є. Делайте що-небудь. Ми не робимо, нічого не робите. Надайте команду хлопцям відкривати вогонь. Дайте їм можливість захиститись. Давайте чесно. Ми завтра будемо президентом. Давайте чесно. Поясніть, будь ласка, поясніть інформацію, яка зараз є в СМІ і кругом, що 90% Дебальцева під контролем сепаратистів. Про що ви розповідаєте нам? Не тримайте людей за дурнів. Відділення внутрішніх справ Дебальцева захоплено чеченцями. Залишився лише крест, то про що ви розповідаєте? І базовий лагер один. А ми зараз будемо про